спитаєте, де я живу, що за місто? Я скажу, красивішого міста немає. Хоч і 100 кілометрів пройдіть, хоч і 300, а знаходиться там, де природа сама, де сакури розмовляють з вітрами, де дуби вікові варту часу несуть, де розноситься ехом лісами, ланами, шум коліс поїздів, що надривно гудуть. Що... Де повітря п'янке, де тумани мохнасті, понад тясмином стеляться аж до хатів, де лунають пісні і на долі, і на щастя. Не забуди ніколи їх, хоч би й хотів. Рідне місто моє молоде, я вітаю, щастя бажаю тобі, мій рідний краю.